організаторами дорожньої сесії, які казали, що це дуже важливе питання. В першу чергу поставили питання щодо недовіри Москаленка. Це депутат Кухта, Ясинський, ще деякі депутати, які активно казали, що питання тільки дорожне. Вони фактично порушили самі ту домовленість. Цей депутат Демченка в тому числі, тому що питання доріг ми вирішили і лікарень. Вони фактично самі порушили цю домовленість і почали кадрове питання. Питання недовіри голови обласної ради. Тобто, звісно, що для цих людей Демченка Тетяни Васильівни, Кухти Івана Васильовича, Ясинського Олександра Миколаївича, головне питання було ні дороги, ні лікарні, а відставка голови. То вони надали недостовірну інформацію, збрехали, можна сказати, всім іншим депутатам, які сказали, що сесія дорожня і сесія лікарні, чому я внесла? Тому що всі бачили обґрунтоване звернення лікарів, а не дочекались навіть звіту по лікарням. Тому я вважаю, що це ганьба. Для виборців, виборці повинні знати ці прізвища і питання Снігурівського району доріг, Кухти Івана Васильовича не цікавить. Питання інших доріг теж тих депутатів не цікавить. На вашу думку, чому так сталося? Тому що їх цікавлять тільки посади і тільки можливість впливу на ті чи інші процеси. Громада і дороги їх абсолютно не хвилюють.